В ефірі «ЮАВолинь» новини у студії Оксана Євпак. Вітаю. У пункті пропуску «Ягодин» працівники Луцького прикордонного загону за допомогою службових собак виявили наркотичні речовини. Про це журналістам Суспільного розповіла речниця Луцького прикордонного загону Оксана Петрів. В ході огляду рейсового автобусу Варшава-Рівне. В сумці для особистих речей одного з пасажирів автобусу знайшли банку для пігулок, всередині якої знаходились два поліетиленові пакети з речовиною сіро-зеленого кольору, рослинного походження, попередньо марихуана та один пакет з порошком білого кольору. Трохи згодом службовий собака спрацював при огляді особистих речей одного з пасажирів іншого рейсового автобусу, який слідував з Варшави до Києва. В кишені брюк громадянина України було виявлено таблетки екстазі. В обох випадках про виявлення ознак кримінальних правопорушень, передбачених статтею 305 Кримінального кодексу України, повідомлено правоохоронні органи. Суд оштрафував волинянина за порушення виборчого законодавства. Як розповіла Суспільному інспекторка сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Анна Павловська, учора у Шацьку поліцейські склали протокол на лучанина за порушення порядку розміщення агітаційних матеріалів у заборонених законом місцях. Суд призначив йому покарання у вигляді штрафу. Чоловікові доведеться сплатити в дохід держави понад 300 гривень. Станом на сьогодні, зі слів Анни Павловської, у поліції Волині зареєстровано 47 повідомлень щодо можливого порушення виборчого законодавства. За результатами перевірок правоохоронці склали на громадян 6 адміністративних протоколів. Поліцейські розпочали слідство щодо можливого перевищення службових повноважень посадовцями облдержадміністрації. Тимчасово виконуючий обов'язки слідчого відділу поліції Андрій Литвин каже, до головного управління Нацполіції в області матеріали надійшли від Волинської прокуратури. Йдеться про тимчасове припинення дії бюджету на 2019 рік. На даний час слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в області було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань в порядку статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України за правовою кваліфікацією Кримінального кодексу статті 364 частини 1 Кримінального кодексу. На сьогоднішній день проводяться слідчі дії, за результатами якими буде прийнято остаточне процесуальне рішення. Максимальний термін покарання в разі доведення вини посадових осіб передбачає позбавлення волі на 3 роки. Звернення в прокуратуру надіслали депутати обласної ради, розповідає перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик. Він каже, причина в тому, що після того, як депутати ухвалили бюджет Волині, Олександр Савченко та Ігор Никитюк заблокували його зверненням у суд та надіслали тимчасовий розпис на 3 місяці. Депутат Омельчук прийшов і каже, ну це ж перевищення повноважень. Кажу, я особисто теж так вважаю, але нехай розбираються юристи. Наші, їхні суди. Каже депутат, я тоді зроблю це у формі депутатського звернення. Маю право? Маю. Будь ласка, роби. Він поставив питання про перевищення повноважень головою обласної державної адміністрації. От, ми радились з Романом Петровичем. Я доручив йому цю тему контролювати. Роман Петрович каже, давайте звернемось в прокуратуру, бо тут порушення закону, зокрема в сфері бюджетного законодавства, очевидне. Кажу, маємо таке право, готуйте, підписуйте. Так, з'явилось звернення. Дотичність до бюджетних справ вже більше 40 років у мене, саме на Волині. Я таких випадків не пам'ятаю, щоб позивались до суду з питань прийняття бюджету. Саме в такому плані. Були випадки, коли бюджет приймався пізніше, ніж це належить до нового року, і особливо на початку незалежності. Є виписана в бюджетному кодексі процедура, як в таких діяти. Не може зупинитись життя в області чи в державі, коли не прийнятий бюджет. За детальнішою інформацією, редакція звернулася в облдержадміністрацію. Керівниця відділу інформаційної безпеки Каріна Мариневич сказала, ситуацію поки не коментують.
Стару занедбану хату перетворили на тренажерну залу. В таких умовах нарощують м'язи юнаки у поліському селі Бірки, що в Любешівському районі. Хлопці розповіли журналістам Суспільного, що не хотіли чекати, доки їм хтось допоможе, і зробили знаряддя для спорту власноруч. Як відбуваються тренування у столітній будівлі, бачив Павло Мельничук. Ось цю хату хлопці із села Бірки називають «качалка». Ходять сюди нарощувати м'язи, розповідають парубки, вони тричі на тиждень. Власник столітньої будівлі, батько одного з них – Владислава Невірця. І скільки так можеш? Мій рекорд – 49 років. У нас от не було качатися, що на двори качатися, то проще тут в хати займатися під кришею. І ну, я батька попросив, щоб він ну, типу, дозволив тут качатися, він дозволив. Кожен день розписаний за своїм графіком на свою групу мишць. Ну, там, наприклад, в понеділок ми качаємо грудь, біцепс, вівторок там, спина, трицепс і п'ятниця, ноги, плечі. Якось так ми займаємося, збираємось вечором у вільний час від роботи і займаємося. Олексієві 18. Він найстарший серед 8 хлопців, які тягають залізо у цій хаті. Показує знаряддя, що змайстрували для занять спортом. Це штанга, нею ми робимо жим лежачи на грудь. Ці колеса, ну, як ми тут бачимо, нам проспонсорували наші старші люди. Лом ми в сусідньому селі в колхозі спиляли, ну, бо там колхоз вже закинутий, ним ніхто не займається. Млинці ми дістали, прибирали тут хату, розбирали піч, і на дні на печі такі були млинці. Ми їх зважили, вони кожен важать по 8 кілограмів, і вирішили з їх зробити такі для снаряда, млинці, наброси. Ну, от така штанга в нас. 30 скачок. Лавка в нас взагалі зроблена власноруч, і матрас зверху просто наложили на неї, щоб м'якше було. Аби взимку в тренажерній залі не було холодно, хлопці запалюють буржуйку. Накладаємо сюди дров, закриваємо, підтоплюємо, ну і так гріємося в холодні часи. Хлопці скинулися грішми і купили гантелі, боксерську грушу та рукавиці. Анатолій Переведенець, який тут займається, каже, якщо захотіти, і в цих умовах можна зміцнити м'язи. Звісно, можна. Як немає що. Аби бажання. Ми досягаємо чогось. З кожної тренування більший вес стараюся взяти, там, пожити на грудь. Так само, ну, на біцепс, на все. М'язи ростуть? Звісно, їсти треба добре. Односельчани бажання хлопців займатися спортом підтримують. В школі дозволили займатися у спортзалі. Хлопці відмовились, кажуть, хочуть мати свій куток. Він мене не курить і не п'є. Хай тягає той залізо. Бути здоровим, красивим, щоб получати біля дівчат. Ну так, щоб. Наша влада, так скажем, в їх на бари, на все остальне є. Здання, все є. А щоб дітям вони організували, щоб десь було займатися, їх такого бажання, як скажемо, немає. І все. Тому дітки самі. Нині у селі підшукали нове приміщення, де хлопці могли б займатися спортом. І на даний час ми не можемо профінансувати, так як у нас зараз старостинський округ, а селищна рада у нас в Любішові. В центрі села є пуста хатинка, і запропонували допомогти з ремонтами цієї будівлі і розмістити їх там. З часом придбався і за кошти селищного бюджету спортінвентар і так далі. Просто щоб, скажімо, забрати хлопців із тої хатинки, забрати їх з тих умов дуже швидко. У новій тренажерній залі за кілька тижнів хлопці хочуть зробити прийнятні умови для тренувань. Спортсмени із райцентру подарували сільським бодібілдерам кілька штанг та гантелі. Цією інформацією завершуємо випуск. Наступні новини о 19:00. Я дякую вам за увагу. На все добре.